стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай. Вітаю вас, час новини СТС, і з вами я, Юлія Єлизаренко. Що цікавого приніс нам понеділок, 19 лютого, уже зараз розкажуть мої колеги. Сьогодні говоритимемо ось про що. У Сумах мітингують під 4-ю поліклінікою. Гостра крижана небезпека. Чому комунальники не прибирають бурульки? Проводжали зиму, зустрічали весну. Як у Сумах відсвяткували Масляну? Медична реформа злякала сумчани на жарт. Не зрозумівши її суть, більшість містян у паніці. Зокрема, головний недолік, котрий поставив на вуха місцевих під стінами 4-ї поліклініки – це те, що у Сумах планують створення двох незалежних центрів первинної медико-санітарної допомоги. У цій справі розбиралась наша Анастасія Островкова. Під стінами 4-ї поліклініки зібрались мешканці Курського мікрорайону. Більшість із них – це пенсіонери, для котрих місцева лікарня, яка розташована у декількох кроках від будинку – це порятунок. Старенькі жаліються, що їх лікарню буцімто закривають, а лікарів виганяють. Мнение людей не спросили, понимаете? Тут большой микрорайон, мамочки с детками, беременные, что там, пенсионеры. Я на группе лично. Однак чиновники заспокоюють, лікарню не закривають. Можновладці намагаються пояснити тутешнім, що згідно з медичними нововведеннями змін не уникнути. Кажуть, що у відділі охорони здоров'я планують створити два незалежних центри первинної медико-санітарної допомоги, один із яких і буде знаходитись у приміщенні 4-ї поліклініки. З лікарнею нічого не планується робити. Планується створення в місті двох центрів первинної медико-санітарної допомоги. Територіально для населення в плані доступності і розташування нічого не змінюється. Всі лікарі первинної ланки і вторинної залишаються тут, в цьому приміщенні. Абсолютно жоден лікар з неї не буде нікуди переведений. Вони як знаходилися тут, так і будуть тут знаходитися. І люди, які отримували тут послуги, матимуть право укласти декларації з цими лікарями, які тут працюють, і так само отримувати і надалі тут послуги. Проте залишається інше питання. Тут будуть надавати первинну та вторинну допомогу. А що робити людям у разі необхідності екстреної та третинної або ж високоспеціалізованої допомоги? Більшість із хворих просто не в змозі долати шлях до інших лікарень, аби отримати спеціалізоване обслуговування лікарів. Місцеві пообіцяли зібратись на мітинг на площі Незалежності 21 лютого, аби їх почули та почали діяти саме на користь людей. Анастасія Островкова, Микола Ніколаєнко, новини СТС. Спали у холодних квартирах. Саме такою була ніч мешканців багатоповерхівок по вулиці Прокоф'єва, 46 та 49. Невідомі люди вночі перекрили подачу блакитного палива. У кожній квартирі встановлені індивідуальні лічильники та автономне опалення. Тож через це більше 100 квартир залишилися без тепла. Тут проживають і сім'ї із маленькими дітьми. Подачу газу відновили наступного дня. Проте все це могло завершитися фатально. Недотримання правил безпеки могло призвести до вибухів у будинках та навіть смертей. Пуск газа мы должны производить только в светлое время суток. Поэтому газоснабжение в данных домах было возобновлено на следующий день, 18 числа. С утра, с 8 часов уже люди, бригады работали. И где-то до обеда уже газоснабжение было восстановлено на полном объеме. Проходячи повз будівлі у Сумах, люди ризикують своїм життям. Над їх головами висять гострі крижані брульки. Їх розміри подекуди вражають, адже досягають декількох метрів. Зменшенням кількості таких небезпечних місць комунальники навіть не займаються. Крім цього, місця, де закрижаніла вода може забрати чиєсь життя, навіть не огороджені сигнальною стрічкою. Детальніше в сюжеті Ангеліни Олійник. Крижані бурульки по всьому місту звисають із дахів. Ледь розтанувши, вони будуть падати донизу. Під будинками постійно ходять люди, а ці небезпечні місця навіть не огороджені сигнальною стрічкою. Бурульки є і на дахах, і на балконах. А тут, на вулиці Петропавлівська, одна з таких розмірами у декілька метрів. Крига звисає з 5-го поверху аж по 2-й. Вода по крапельці стікала по кабелю, а тепер наражає на небезпеку кожного перехожого. Плохо делают. Небезпечно. Там мы шли, тоже там над балконом, над аптекой, тоже висит бурулька. Ого, хорошая бурулька. Бачимо, бачимо. Ну, это, конечно, комунальщики працюють ярно. Дехто намагається не ходити попід будинками, адже не хоче ризикувати життям. Інші запевняють, якщо така бурулька впаде на людину, то наслідки будуть фатальними.
Я стараюсь не ходить под крышами. Опасно это дело. Ну, никто не следит. На голову и все, смерть будет. Это смерть, кому-то на голову проб'є. Тут розташовані магазини, поруч зупинка, тож повз проходить багато людей. Під будинками ходять і старенькі, і матусі зі своїми дітьми. Я даже элементарно с коляской, не, по-моему, не такая бурулька не спасет ни меня, ни, ни ребенка в коляске. Это кошмар. И тем более лента протянута, ну, буквально под самой стеной. Ну, люди, как видите, ходят. Никто не смотрит вверх. Поэтому, ну, может очень трагически закончиться. Схожі ситуації не лише тут, а у різних частинах міста. Сумчан найбільше обурює те, що обслуговуючі організації, які мали б займатися збиванням бурульок, нічого не роблять. Майже скрізь відсутні сигнальні стрічки. У нас тоже 68-й номер. Я сьогодні дважды дзвонила на гарячу лінію. Уже, ну, до сих пор не сняли. Ми боїмося вийти з під'їзду. Ті, хто не виконують свою роботу та не забезпечують безпеку сумчанам, будуть відповідати та платити штрафи. Виписують протоколи про адміністративне правопорушення, після чого на адміністративній комісії будемо розглядати, і в залежності від порушника вже будуть штрафні санкції. Для фізичних осіб це буде від 340 до 1360, для керівників житлово-експлуатаційних ЖЕКів, житлово-експлуатаційних організацій або для комерційних структур це вже буде від 850 до 1700. Ми проконтролюємо, чи зміниться ситуація на краще. Ангеліна Олійник, Олександр Сокол, новини СТС. На Сумщині на кордоні із Росією не пропускають вантажівки з України. Затримка проїзду фур спостерігалася вчора у пункті пропуску Катеринівка. Наразі фури стоять і у пункті пропуску Бачевськ. Там накопичилося вже понад півсотні фур. Такі тенденції спостерігаються і в інших областях України. Зокрема, на Харківщині такі затримки пояснювали поломкою сканера. Причину заторів на Сумщині не повідомляють. І до новин України та світу. У Дагестані чоловік розстріляв людей біля церкви. У Києві сталася жахлива аварія з утікачем та постраждалим. А в Ірані розбився пасажирський літак та загинули люди. Детальніше про це дивіться далі. У Києві на перехресті вулиць Борщагівська та Гарматна сталася жахлива аварія. Автівка марки «Мерседес» на єврономерах зіштовхнулася із «Фордом» та перекинулася на трамвайні рейки. Водій «Мерседесу» перевищив швидкість та не пропустив «Форд», незважаючи на попереджувальний знак. «Мерседес» повністю розтрощений, а його водій пересів у іншу автівку та втік з місця події. Водія «Форду» забрала швидка. У Дагестані озброєний чоловік із мисливською рушницею підійшов до місцевої церкви, із якої виходили прихожани. Він перезарядив зброю та почав стріляти. 22-річний чоловік відкрив вогонь по жінках, які виходили після служби на подвір'я. Через поранення четверо одразу ж загинуло на місці. Одна людина померла вже у лікарні. Та ще п'ятеро тяжко травмовані. Самого нападника застрелили. Відповідальність за цей випадок взяло на себе угрупування «Ісламська держава». В Ірані розбився пасажирський літак, який прямував зі столиці Тегерана на південний захід країни. Літак упав у гірській місцевості. Припускають, що причиною авіакатастрофи була несприятлива погода та погана видимість. На борту літака перебувало 60 пасажирів та 6 членів екіпажу. Усі вони загинули. Пісні, танці, атракціони і млинці. Попри снігову погоду, сумчани зібралися у міському парку, аби відсвяткувати Масляну. Щороку гуляння випадають на різні дати, в залежності від того, на який день випадає Великдень. Цьогоріч свято за давньослов'янськими традиціями сумчани святкували з 12 по 18 лютого. Як це відбувалося, бачила Тетяна Корнієнко. Кілька тисяч сумчан зібралися у міському парку імені Кожедуба, аби відсвяткувати Масляну. Веселими піснями, запальними танцями та веснянками люди проводжають зиму. Масляний тиждень символізує проводи зими і радісне очікування весни. Гуляння у парку розпочались із самого ранку. Піснями та танцями містян розважали фольклорні колективи. Привітав зі святом сумчан і міський голова. Традиційно збираємося на території нашого парку Кожедубу. Ми святкуємо Масляну, ми зустрічаємося один з одним, спілкуємося, даримо один одному гарний настрій. Згадуємо, як все відбувалося, як пройшла зима. Ми зараз, ви бачите, йде сніг, але ми сьогодні продовжуємо сьогодні зиму. І ми сьогодні вже кажемо про весну. Ми вже хочемо, щоб в серце зими потрапила квітуча весна. Серце кожного українця, сумчан. Потрапила весна. Вже традиційно кожного року міському голові передають коровай. Не знехтували традицією і цьогоріч.
Я хочу, щоб цей каравай саме частинку його отримав кожен сумчанин. За традицією, яка у нас кожен рік є. Бо ми з вами на цьому місці саме в цей день кожен рік зустрічаємося і святкуємо свято. Свято Масляної. На святі усіх присутніх не лише розважали, а й частували. Традиційна страва свята – млинці. Проте цьогоріч навіть ними змогли здивувати сумчан. Всі млинці чудові, різнокольорові. Дивіться, червоний, зелений, як веселка. Такі самі веселі, як і я. Вітаю вас з Масляної. Годували не лише млинцями. Чи не на кожному кроці для містян смажили м'ясо. Деякі до цього процесу підійшли креативно. Готували у костюмах справжніх козаків, аби передати святкову атмосферу. Смачний шашлик, млинці, млинці з м'ясом, з сиром, настоянками, варенуха, хреновуха. Не злякала присутніх і погода. Погода хорошая, весело, красиво, покушать є, що випити теж отлично. Майже кожного року на Масляну встановлювали стовпи з подарунками. Цьогоріч його не було, проте сумчани запевняють, що це лише на краще. Сьогодні, звісно, ми думали, чому нема стовпа, але коли було таке, проблеми були, то ми розуміємо, що краще хай люди будуть живі, здорові, і хай краще, краще відмічають свій праздник, веселяться. І це буде їм на згадку цілий рік, тому що для чого нам в газетах і по телевізору будуть якісь проблемні такі повідомлення з цього свята. Кульмінацією гулянь стало спалення солом'яного опудала, який символізує зиму. Хай вогонь палає, зиму з'їдає, хай палає, хай горить. Сумчани кажуть, гуляють від душі, та кількість з'їденого не рахують. Тетяна Корнієнко, Микола Ніколаєнко, новини СТС. Проводжали зиму у Шостці. На центральній площі міста зібралося кількасот шосткинців, аби насолодитися концертом та поласувати млинцями. На святкуванні побувала і наша Оксана Щербак. До початку весни залишаються лічені дні, а у Шостці лютує справжня зима. У місті розгулялася завірюха, однак це не заважає шосткинцям насолоджуватися концертом. Біля сцени розташувалися торгові ряди. Придбати тут можна будь-що. Ароматні шашлики, різноманітні напої та головний атрибут свята – гарячі млинці, які користуються чималим попитом, а особливо серед малечі. Будемо пробувати бліни. Млинці тут готують прямо посеред площі та можна обрати будь-яку начинку. Кілька хвилин очікування і ви вже ласуєте ароматним млинцем. Блінчики дуже вкусні. Бачите, на чому тебе блінчики? З шоколадом. На сцені співають та танцюють творчі колективи. Містяни насолоджуються концертом та розповідають про святкові традиції. Бліни пекуть, пригощають тещ, зятьов, гості запрошують. Дуже веселе, гарне свято. Бліни печемо. Всім здоров'я желаємо. Благополуччя. Щоб все було добре, щоб війна швидше закінчилася. До привітань долучилися і представники міської влади. Через 12 днів в Україну прийде весна. І я хочу побажати всім сім'ям кохання. Я хочу побажати своїй країні миру. Я хочу люди, щоб посміхалися один одному. Мені дуже приємно передати сьогодні вітання від Шосткінського міського голови. Він всім бажає здоров'я, миру, злагоди та щастя. А на початку лютого у місті проводили конкурс на кращу снігову скульптуру. Напередодні свята у нас в місті було наліплено 13 снігових фігур. І о 12 годині ми підводимо підсумки і вручаємо подарунки переможцям конкурсу. Цей конкурс у Шостці проводять вже вп'яте. На Садовому бульварі у центрі міста височили фігури монстра, величезного кактуса, собаки, риби, конструкції замку та інших чудернацьких фігур. Участь у конкурсі могли взяти усі бажаючі. У результаті перше місце розділили три команди – станція натуралістів, команда закладів культури та станція юних техніків. Усі отримали грамоти та пам'ятні подарунки. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС. За величезний вклад, мозолі на руках та відданість на благо будівництва Сумщини дякували ветеранам-будівельникам. На святі праці побувала і наша Анастасія Островкова. Ми строїтелі з тобою, наш город Суми, добродний.
а в місті вірні друзі. Тут ті, хто віддав найцінніше для розбудови Сум – душу, серце та любов до роботи. Вони вже в 16-те збираються разом, згадують молоді роки, проведені на будівництві. Кажуть, що їх праця нелегка, іноді небезпечна, однак жодного разу не пошкодували про обраний шлях. Ну, вже стало традиційним, що Сумбуд зустрічається в февралі місяці із своїми ветеранами, які проробили багато років, зараз знаходяться на пенсії. Ну, не поривають, так сказати, зі своєї рідної організації. Про час, проведений зі шпателем, цементом та цеглою або ж за кермом підйомного крану, нагадують старі мозолі на руках. Цим людям є що згадати. Кажуть, що зараз все набагато простіше завдяки прогресивній техніці. А тоді майже власноруч вони створювали з нуля заводи, лікарні та будинки для сумчан. Працювали ми всі майже по 40 років, навіть більше. Так що це нас об'єднує, і гордість, і радість. І велике їм дякую за все. За це час, звісно, очень много прошло людей, которые стали настоящими строителями. Вот. И, конечно, они стали заслуженными нашими и работниками. И благодаря им сегодня и Сумы строятся, и область. В тому числі і наша вся Україна. Сивина та зморшки на їх обличчях непомітні. Вони не старіють, а лише молодшають з кожним роком. Кажуть, що їх учні стануть гідними наступниками будівничої справи. Сьогодні основна задача – як знайти путі, вивести колектив на рівну лінію, щоб він традиційно виконував свою задачу. Дякую ветеранам будівельної галузі за те, що вони заклали фундамент майбутнього розвитку нашого міста. Як міський голова, я розумію важливість цієї професії. Анастасія Островкова, Олександр Олексінко, новини СТС. Ось такі новини ми підготували для вас. Команда СТС уже працює над наповненням нового випуску. Завжди до ваших послуг гаряча лінія СТС. Номери незмінні, телефонуйте, якщо маєте цікаву інформацію. Це ще не все. Далі головні теми із новинної стрічки сайту sts.sumy.ua та постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте, ви маєте знати більше. Сумчани відзначають масляну – невід'ємний атрибут свята – млинці. Вони своєю формою нагадують сонце, з яким слов'яни оточнювали прихід весни. Прощалися з зимою та зустрічали весну і в торговій мережі блинок. Сьогодні, ко дню масляниці, в сіті блинок проходить майстер-клас спеціальний для діток і взрослих. Можемо показати, розказати, самим спробувати зробити щось і самим скушати цей блинчик, який ви самі зробили. Протягом двох днів усі бажаючі могли відчути себе у ролі господинь та приготувати традиційну страву свята власноруч. Зацікавились приготуванням і малеча, як хлопці, так і дівчата. Ще не робив традиційну страву на маслі, це блини, як ви бачите. Вони вийшли чудові. Робила блінчик. Як смачний вийшов, красивий? Так. Комусь із них процес приготування вже знайомий. Для когось такий досвід уперше. Я робила блінчик і не важко. Ти для цього робила коли-небудь млинці? Ні. Молодець. І приємного апетиту. Майстер-клас розрахований для усіх вікових категорій. Навчитися може кожен. Зараз проходить майстер-клас для всіх бажаючих. Бабусі, бабусі, дідусі, мами, тато, діти, всі, хто бажає, можуть підійти, спробувати, як це зробити собі блинець і його з'їсти. Що скрутив, то й те і з'їв. Спробувати приготувати млинці на справжній професійній плиті виявили бажання й дорослі. Мама готує, діти в очікуванні. Не скажу, намножко просто непривичні, тому що вдома ти підтримуєш своїми інструментами, тут палички длинні, ну так можна. Можна. І скажу, що не так уже тяжело. Давай оце тобі холодніє.
цій гарячі. Ні, давай гарячі. Давай. Батьки ж в захваті від такої акції. Я вважаю, що це доволі-таки цікаво дітей как бы, привлекати к тому, що все-таки у них зараз більше привлечення комп'ютер, ігри і так далі, то такі мероприятия, ну, вони как бы, ну, сплочають в какой-то степени дітей, вони как бы, можуть попробувати різні ну, види чого-то другого і не тільки сидіти і смотреть в ці комп'ютера. Ну, пускай, хорошо це. Нам понравилося сьогодні, да. І блінчики наїлися, все хорошо було. Одні готують, інші спостерігають, а хтось фотографується з опудалом, який символізує зиму. Генеральна прокуратура завершила розслідування справи про корупційну закупівлю бурових вишок для компанії «Чорноморнафтогаз». Організаторами схеми, за інформацією прокуратури, були екс-президент Віктор Янукович та колишній голова НБУ Сергій Арбузов, які незаконно отримали 95 мільйонів доларів від купівлі вишок. І ще 45 мільйонів доларів нелегального доходу отримало тогочасне керівництво «Нафтогазу» і «Чорноморнафтогазу». Генеральний прокурор Юрій Луценко підтвердив, що екс-міністр енергетики і голова опозиційного блоку Юрій Бойко не мав відношення до закупівлі вишок. Проте наразі ми не маємо прямих доказів його участі, крім одного важливого елемента, коли він підписував зміну фінансового плану, під яким стояли підписи, візи усіх необхідних виконавців. На цей момент у нас немає прямих доказів того, що він був обізнаний в злочинній схемі, і головне, у нас немає показів про те, що він отримав кошти, отримані злочинним шляхом. Вслід за Генпрокуратурою інші народні депутати підтверджують, що корупційна схема із закупівлі бурових установок носить назву «Вишка Януковича». Хочу зауважити, що в своєму слідстві прокуратура підтвердила ті факти, які стали мені відомо як журналісту-розслідувачу ще в на початку 2012 року про те, що вишки Бойка насправді некоректна назва. Коректна назва – вишки Януковича. У 2011 році компанія «Чорноморнафтогаз» закупила бурові платформи у компанії-посередників з Латвії та з Великобританії. Кожна бурова коштувала 220 мільйонів доларів, а заплатили за кожну 400 мільйонів доларів. Результати розслідування Генпрокуратури вказують, що оточення Януковича та Арбузова незаконно збагатилось на 95 мільйонів доларів. Один із свідків дослівно каже, я можу засвідчити, що привласнення цих грошових коштів та їх подальша легалізація сплановано і реалізовано наступними особами. Колишнім президентом України Януковичем, колишнім головою Національного банку України Арбузовим. Народний депутат Тетяна Чорновол стверджує, що незаконно отримані гроші Янукович скерував на купівлю облігацій України і додатково заробив на цьому. І мені тоді, як журналісту, ще на початку 2012 року вдалося дістати факти, що ці фірми, яка продала Україні вишку по завищеній ціні, які продали Україні буксири по завищеній ціні, і там була ціна, до речі, завищена на 50%, ці фірми близько афільовані з іншою фірмою, яка на той момент була власником кримської дачі Януковича під Масандрою, яка мала кодову назву «Чайний будинок».